Добрий день. Я учень 6 класу, Роменський ЗОШ номер 11. Слухач Роменської МАН, гуртка радіо, електроніка та приладобудування. Хочу представити свій проєкт «Прилад для налаштування сервоприводів літака, руля повороту та елеронів». Представити свій проєкт. Він складається з прилада для налаштування сервоприводів. Тут є джерело живлення, орган керування і вимикач. Друга частина проєкту – це літак. Тут є сервопривід, руль повороту, є пропускові маячки, плата, щоб ними керувати, вимикач, мотор і акумулятор. Тепер розглянемо, як працює наш проєкт. Спочатку ми під'єднуємо сам прилад для налаштування сервоприводів. Потім включаємо його. Він спрацював. Щоб подивитися, як відхиляється кут руля поворота, ми регулюємо органом поворота. Далі ми можемо подивитися, як працюють проблискові маячки. Таким чином ми з'ясували, як за допомогою прилада для налаштування сервоприводів ми можемо налаштувати систему керування літака. Дякую за увагу!